Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про сприйняття мешканцями Донбасу військової агресії Російської Федерації проти України. У нас в гостях головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua Анна Романенко. Анна, я радий вітати вас у нашій студії. Вітаю. Так, ну, власне, перше питання буде таке загальне. От всі ми бачили картини Маріуполя, зруйнованого Маріуполя. Ми всі бачили ці могили у дворах. От у вас, як у корінної мешканки цього міста, от які емоції, що ви переживали? Мені важко казати, щоб не плакати, розумієте? Я так намагаюся триматися себе в руках, бо мене відчуття, що мене забрали життя. Не просто якусь там частину будинка там, чи вулиці. У мене забрали життя, тому що для мене Маріуполь – це більше, ніж місто. Це, знаєте, як сказати, моє місто. От воно моє. І я там знала кожен камінчик, і зараз це просто біль. І це не місто, а меморіал. І я, чесно кажучи, не знаю, ні як далі жити, ні як далі буде жити Маріуполь. Це питання без відповіді. Це так, трагедія. Ну, сьогодні, зараз ви мешкаєте у Дніпрі. От я хотів запитати вас, до речі, про вашу роботу. Сайт 0629.com.ua. От я чесно скажу, я сам у Маріуполі був лише один раз. Це або листопад, або грудень 2014 року. Тоді робили матеріал. Так, вдалося лише проїхати, подивитись. Ну, зрозуміло, погуляти не вдалося містом. Тим не менше, ми з вами працювали, скажімо так, в одній компанії. Десь 2 чи 3 роки. От ви в Маріуполі, я відповідно у Дніпрі. Сайт 0, я до чого це кажу? Просто я пам'ятаю, ми тоді жили на базі полку Дніпро-1, який базувався у Маріуполі. Один з бійців тоді згадував про сайт, що в принципі у тих, хто читає новини, ранок починається з перегляду сторічки новини 0629. От хотілося б почути від вас про історію власне цього проекту, цього новинного проєкту, от може хто не знає, як це розвивалося, як це було розповсюджено на інші міста і, власне, от на сьогодні, яка доля і сайту, і, можливо, всієї компанії? Сайт був створений у 2006 році, і це не проєкт якогось там олігарха чи політичної якоїсь там партії. Це просто така була тренувальна площадка однієї людини, яка займалася IT, вона створювала веб-сайт і саме на цьому заробляла. І сайт 0629 – це була та річ, на якій він вчився робити сайти, власне. І він болтався в інтернеті просто без діла, поки не прийшла туди дівчинка Катя і сказала: можна я спробую продавати рекламу. Вона почала пробувати і у неї стало получатися. А в 2009 році прийшла туди я на початку, в лютому, і почала створювати власне редакцію. Те, що перетворила сайт на те, що чим він є і зараз. І сайт дуже успішно розвивався, і вже не пам'ятаю, мабуть, з 2010 року ми почали поширювати цей досвід на інші міста України. Але кризи, вони дуже важко вдаряють по таких проєктах, як наш. І 2014 рок, він дуже боляче відобразився, і потім ковід. І зараз наступний удар – це війна. Сайт Маріуполя майже втратив свій комерційний відділ, бо основне джерело прибутку – це малий середній бізнес, власне, саме Маріуполя. І там нема зараз бізнесу ні малого, ні середнього, ніякого. Тому і немає у нас ніяких доходів. І ми зараз тримаємося тільки завдяки грантовій підтримці. Я дуже вдячна європейським партнерам і американським нашим друзям, які простягнули руку допомоги, причому ми про це навіть не просили. Вони
самі постучалися до мене, зателефонували, запропонували. І це допомагає нам жити далі. Як буде розвиватися ситуація, ми не знаємо. Тобто ми от живемо короткостроковою перспективою. Дуже тобто новини все-таки виходять, але зрозуміло, люди зараз не в Маріуполі однозначно, тому що там фактично руїна. Тобто і сайт у Дніпрі працює, в тому числі 056, інші сайти. От, Анна, все-таки я хотів би повернутися до ситуації в Маріуполі. От, і почати все-таки не з 24 лютого, тобто початку широкомасштабної агресії Росії проти України, а з 2014-го. Фактично зараз багато хто з експертів, багато хто з журналістів називають цю дату, власне, лютий-березень, як відлік початку війни. От деякий час, декілька тижнів, якщо я не помиляюсь, це квітень-травень 2014 року, Маріуполь жив під так званою ДНР. От що, яка тоді була реакція людей, як тоді працювали, зокрема, от ЗМІ, зокрема, ваш сайт? От що було тоді в Маріуполі? Ми працювали, ми жодного дня не виїжджали з міста в 2014 році, і ми, чесно кажучи, думали, що туди було важко, але ми не знали, як воно буває важко. В місті було дуже таке дивне двоєвладдя. З одного боку, люди, які називали себе ДНР, владою ДНР, вони імітували діяльність, вони намагалися втручатися в роботу керівних органів, адміністрації міської. Це місцеві були? Ні, це були різні люди. Це були і місцеві, і приїжджі люди. Були люди з Донецька, були люди маріупольські. І в Маріуполі працював мер Юрій Хотлубєв. Він не залишав місто жодного дня. Мені здається, це дуже важливо для, знаєте, для відчуття стабільності такої. І його команда продовжала працювати, виконувати свою роботу для того, щоб забезпечувати інфраструктурну діяльність міста. А ці люди просто ходили до них у кабінети, сиділи на якихось там загальних зборах і намагалися. Така собі громадська рада. Вони просто імітували діяльність. І це було таке от дивне відчуття, і що люди на околицях міста, вони могли навіть і не знати, що у нас тут таке відбувається у центрі. Це правда. Єдине, що дуже загрозливо виглядало, це озброєні люди. Вони ходили центром міста, це були не місцеві люди, це люди були такі східної наружності, люди такі з бородами такими, і у них дуже така серйозна зброя була, вони просто ходили поруч дитячих майданчиків, вони шантажували бізнес, вони кожного дня забирали добову виручку у людей, у бізнеса, і було дуже багато конфліктів на цій почві. От так жило місто. І ми працювали, така специфіка маріупольська, місто промислове, і люди ходять на заводи, і завод – це таке місто, де не до протестів, тому у нас були протести тільки суботу і неділю, а в інші дні вони ходили на заводи. І кожної суботи, неділі толпа людей приходила до офісу нашого сайту з битами, з якимись там і погрозами, і вони ДНР. Так. Угу. І вони погрожували знищити нас. Їм не подобалась наша редакційна політика. Їм не подобалось, що ми називаємо їх сепаратистами, і вони. От просто коли ми працювали психологічний на місці, такий тиск дуже фізично високий. Доходили. Да, ми не знаходилися в офісі. Ми працювали з дому, тому що просто небезпечно було. Я скажу про свій особистий будинок. У нас біля входної двері стояв сакира і протипожежна от ця штука, якраз тому що моєму чоловікові надходили повідомлення від друзів, які там теж мітингували, і таке у нас життя. І ми йдемо палити твій будинок. Ну таке от. Угу. Тому в такій напрузі ми жили, але це не війна з градами і авіаційними бомбами. Це таке відчуття бандитизму було. Ось що це було 14-й рік. Зараз зовсім про це. А як, до речі, от якщо говорити про місцевих мешканців, зрозуміло. Скажімо, що Дніпро тоді також були різні погляди, але все-таки більш патріотичні. Коли ми говоримо про Донбас, ну от ми, зокрема, бачимо по соціології, по виборах, ну можна судити, да, що все-таки більше, ніж Дніпропетровський регіон, були сепаратистські настрої населення. Як тоді реагували люди?
Я думаю, що дуже гарний такий показник, як реагували люди, це президентські вибори, які відбулись в 15-му, да? 14-му році, 25-го, да. От мені здається, що це такий показник настроїв людей, бо так в Маріуполі на вибори прийшли трохи більше 15% населення. Це дуже мало. Я розумію, що дехто поїхав з міста, які люди, які мають проукраїнський настрій. Дехто просто побоявся, бо були погрози. Були прямі погрози і працівникам виборчих дільниць, і людям, які збиралися йти на дільниці. Тобто це було небезпечно. Тому, можливо, ця цифра трохи більше, там, в районі 20%. Але це от такий рівень підтримки саме України був в Маріуполі. І цей рівень змінювався, звичайно, тому що будь-яка розумна людина, вона за ці останні 8 років мала можливість порівнювати, що відбувається в окупованому Донецьку, бо у нас зв'язки не розірвалися. І рідні, друзі, дуже багато їх там залишилося. І ми всі бачили, як деградує місто. І всі розуміли, що немає майбутнього. Просто навіть не тому, що це там проросійське якесь там утворення, просто тому, що система невизнаної республіки – це просто мертвонароджене дитя. І це будь-яка людина розуміла. Тому ці настрої, вони дуже проукраїнські настрої, вони підсилювали за 8 років. І я точну цифру не пам'ятаю, але під час свого інтерв'ю з мера Маріуполя напередодні війни він казав, це Боченко, здається. Боченко, так. Вони проводили власну соціологію, вони проводили не для публікації, для себе, але він, здається, більше там 55 чи 56% мали проукраїнський настрої згідно з їх опитуванням. От точну цифру не скажу, але це вже зрозуміло. Тобто дуже багато людей змінили. 15-20 і 55-56. Різниця велика, мені здається. Так, Анно, таке питання. От 14-й рік все-таки, хочу так, щоб перейти вже до цього року, до цього страшного року, в якому ми живемо. От 14-й рік, зокрема, травень місяць. Ми пам'ятаємо і 9 травня. Можливо, хтось пам'ятає, хто ні, як це було Маріуполі. От з вашої точки зору, от ви сказали про 20%, які прийшли на президентські вибори, 15-20%. Чому тоді Маріуполь не потрапив під владу ДНР, під владу окупантів-сепаратистів? Я думаю, що ці 20%, 15-20, вони виявилися досить активними. І пасіонарними. Так, тому я думаю, це один з факторів. Я пам'ятаю, я була тією людиною, яка разом з Марійкою Подбайло, лідеркою Нового Маріуполя, організація в місті, яка була така проукраїнська, як ми вигадали цей проукраїнський мітинг, який відбувся 25 серпня. І це було дуже швидко, але його підхопили всі. Коли я йшла зі своєю родиною, з дитиною, їй було там тільки один годик, і ми йшли на цю площу, я думала, що буде, як завжди, там 200-300 людей. Але я все одно йшла, тому що в мене був відчай, розумієте? Мені здавалося, що от у мене відбирають все моє, і це єдине, що я можу зробити в той момент. І коли я прийшла на площу і побачила там біля 10 тисяч людей, Площа Свободи зараз називається так, вона була повністю заповнена людьми, я плакала, чесно, тому що я не очікувала, коли почались всі проросійські бунти, всі проукраїнські люди, вони якось затиснулись в своєму середовищі, і цих з флагами Росії було дуже багато, вони були всюди, а нас було дуже мало, ми один одного не бачили. А тут ми побачили, і ми зрозуміли, що ми є сила, от що нас багато. І з того моменту почалось таке відновлення Маріуполя і становлення його захисної сили. І потім до нас долучилися вже великий бізнес і влада. І мені здається, що от в цьому
поєднанні, і був такий рецепт перемоги, що ми там рили окопи, і ми виходили, ми вже не зупинялися. Мені здається, що, можливо, це зупинило. Але що насправді, ніхто не знає, як воно там було. Так, Анна, я сказав, що коли я був в Маріуполі, досить короткий час, я жив на базі полку Дніпро-1, спочатку батальйон, потім полк. Зараз, мабуть, одна з найбільш таких актуальних тем – це визволення азовців, які після падіння Азовсталі потрапили до полону, говорять, що вони знаходяться зараз на окупованій території саме Донбасу. От полк Азов для Маріуполя. Спочатку також батальйон, якщо я не помиляюсь, потім полк. Що це, що він означає для міста? От у 14-му, 15-му, 16-му до 22-го року. Це визволителі наші. І дуже, дуже багато суперечливої інформації про полк було завжди. Коли ми спілкувалися з іноземними журналістами, вони жили в парадигмі, що це нацисти, і питали нас саме про це. А що воно є для вас? А як ви можете це пов'язувати одне з одним? Полк був спочатку як батальйон створений спеціально для звільнення Маріуполя. Бо на той момент, на червень 2014 року, не було такого підрозділу, який мав би і міг би виконати задачу по звільненню Маріуполя від цих банд ДНР. І він був створений. Спочатку він квартирувався біля Бердянську, і там він тренувався і розробляв спецоперацію по звільненню міста. І саме полк Азов за підтримки Дніпра і інших підрозділів силових структур звільняли місто. Тому ми йому просто завдячні тим, що ми мали ті 8 щасливих, найщасливіших років свого життя. Я це не перебільшую. А потім була спецоперація, яку теж проводив полк Азов, лютий, боюсь помилитися, 16-го року, здається, коли вони відкинули російську цю навалу на відстань більше 20 кілометрів від міста. Вони звільнили Широкине, і завдяки цьому ми перестали чути обстріли щодня. Тобто вони забезпечили нам більш-менш стабільне життя от за ці роки. Тому у мене немає слів, крім дякую цим людям, які ціною свого життя. Вони дуже професійні, вони викликають, вони дуже освічені, вони розмовляють англійською, вони вивчали всі ці останні роки найкращі практики ведення бою. І, тобто ці військові з великої літери В. І я просто пишаюсь тим, що маю честь жити з ними в одному місті. Так, власне, вони відносяться і зараз, і тоді до Нацгвардії, так? Так, це підрозділ Нацгвардії. Це не нацбатальйон, не це якийсь там, це підрозділ Нацгвардії. Міністерства внутрішніх справ. Так, і тому дуже важко було пояснювати це, особливо іноземним, але ми це робили. І мені здається, що це сприяло зміненню ставлення до азовців. Я дуже сподіваюся, що це так. Ано, от втретє кажу про соціологію, повторюсь, да, повторюю за вами. В 14-му році це було 15-20, початок 22-го – це більше вже 50% людей з проукраїнською позицією. Власне, початок 22-го року, 2022-го року. Які політичні розклади були у Маріуполі на цей час? Тобто, які партії, хто був проросійським, хто був проукраїнським? Взагалі, в політичному житті Маріуполя, от що відбувалося? На жаль, політичні погляди маріупольців, вони не відрізнялися суттєво від інших міст на сході України. На жаль, в Маріуполі на виборах 19-го року перемогла партія блока Вадима Бойченка. Вона була створена спеціально під ці вибори. І, власне, я би так сказала, перемогла не політика, перемогла комуналка. Господарники теж називаються. Так, вони запропонували місту концепцію розвитку, саме інфраструктурного розвитку, і більшість підтримала. Але на другому місці, це в міськраді, це ОПЗЖ, проросійські погляди. І у нас там та ж сама ситуація, до речі. Партія мера на першому місці, ОПЗЖ на другому. Зараз розпустилося, зрозуміло, але тим не менше приблизно така ж соціологія. Тому тут нічого дивного. І дві маленькі партії. Одна партія Ширія у нас пройшла, 5 чоловік, і партія Сила людей, це місто
місцевий осередок ліберальних поглядів. В Кривому Розі вони, здається, також є у нас, да, в Дніпропетровському. Ось такий політичний розклад. І я думаю, що він дуже точно відображав власне настрої людей у місті. За Бойченка голосували люди. Аполітичні, я би так сказала, люди, які прагнуть до комфортного життя. Ну, можливо, це непогано, тому що коли мова йде про місцеву владу, це дійсно важливіше, ніж якісь політичні гасла. Але ті, хто був, так би мовити, поза політикою, вони, на мою думку, опинилися в найважчому становищі зараз, бо вони виявилися зовсім не готовими до війни, ні морально, ні психологічно, ніяк. Ну от, власне, про зараз. 24 лютого 2022 року. Як цей день зустрів Маріуполь? І, можливо, ваша особиста історія, на щастя, ви в перші дні змогли виїхати з цього міста. От як це було і що було 24 числа? 24 числа біля 5 ранку почались масовані обстріли околиць Маріуполя. Мікрорайон Східний, який постраждав під час теракту 24 лютого, січня 2015 року, цього разу теж першим потрапив під обстріли. Були зруйновані, ну це були дуже масовані обстріли артилерією, були зруйновані селища навколо Маріуполя, Гранітне, Талаківка, потім Східний. Але люди ще думали і сподівалися, що все буде як в 2014 році. І чекали, думаючи, перечекають. Російською мовою розсосеться, да? Так, так. Угу. І що воно все буде, постріляють і відійдуть на свої позиції, все затихне. Тому в перші дні мало хто хвилювався. Але були люди, які поїхали з міста в перші ж дні. Це, власне, ті, хто жив в політичному середовищі, в новинах і знав, що відбувається не зараз, і чув заяви Путіна. Мені зателефонувала моя мама. Вона в цей час лежала в лікарні, якраз от на лівобережжі Маріуполя, там, де і Східний, там, який район, який перший потрапив під обстріли. Вона зателефонувала якраз в 5 ранку і спитала: донечка, що відбувається, тому що у нас гудять сирени, у нас червоне небо, і у нас лікарня просто здригається, ходять стіни, і всі бігають, і всі тут збирають речі, кудись тікати, і я не знаю, що робити. Моїй мамі напередодні поставили страшний діагноз онкологічний, і я мала наступного дня забрати результати аналізів і везти її з цієї лікарні в онкоцентр в Маріуполі. Але ми з сестрою опинилися перед важким вибором. Ми розуміли, ну, ми поїхали там в онкоцентр, там вже почали від'їжджати лікарі. І ми були в такій ситуації, що треба було рятувати маму, і я не знала, чи буде це можливо там через день, і через два тут в Маріуполі, і чи будуть там взагалі лікарі. Тому ми прийняли таке рішення везти її в Запоріжжя і оперувати там. І видається так, що ми рятували її, а по факту вона врятувала нас. Тому що ми поїхали, вона не ходила, і треба було там дуже спеціально її вивозити в лежачому стані. Ми там всі збиралися, везли її мікроавтобусом. Ми виїжджали всі разом і врятувались. І ми не пережили того жаху, який пережили люди, які там залишились. От тим не менше, я думаю, що ви, як людина, яка не один рік і не 10 років працює у ЗМІ, ви тримали певний зв'язок з тими людьми, які опинилися в тому числі про евакуацію. Що вони розповідали, як жили, як вдавалося евакуюватися, чи вивозили їх? Ну, ми знаємо, що вивозили на територію, в тому числі Росії. От про це хотілося б почути. Я і зараз підтримую зв'язок. Небагато людей, моїх знайомих, там залишилися. Але все ж таки є, і це такі перли інформації звідти. Евакуація в Маріуполі була оголошена в лютому. В перші дні, 24-го, 25-го, рушили евакуаційні потяги з Маріуполя в бік Івано-Франківщини. Але вони пішли порожніми. 500 чоловік з цього лише виїхало цими потягами, тому що люди не вірили в
те, що це справжня повномасштабна війна. І от ми такі заручники 2014 року, всі заручники цієї трагедії. Але ситуація досить швидко розвивалася. І вже ті, хто від'їжджав 27 лютого і 26 навіть, вони по дорозі зустрічали колони російської техніки. І це вже було ризиковано. Починаючи з вечора 28 лютого, евакуюватися безпечно з міста було неможливо. 1 березня кільце навколо міста було замкнуте повністю. Люди, які жили там, Маріуполь, опинилися в надважких умовах. З 1 березня в місті зникли світло, 2 березня зв'язок, газ, тобто люди, вода, люди залишилися без нічого і без інформації. Уявіть собі, ви живете під постійними обстрілами, ви не розумієте, що відбувається в світі, ви не розумієте, що відбувається в сусідньому дворі, бо ви не можете вийти там через інтенсивність. Я от просто зараз дивлюсь там на ситуацію, нас там повідомляють, обстріляли в Харкові, там, да, і от сьогодні таке обстріл Дніпра. В Маріуполі не було новин про обстріл, тому що обстріл не припинялося. Від собі. Цілодобово. Особливо це було період там, з 8 по 13 березня, 14, найжахливіші дні в Маріуполі. І люди просто не розуміли, що відбувається, і взагалі, де там та українська армія, і що їм взагалі робити. І вони вважали, що ніхто, що їх всі покинули, ніхто не займається їх порятунком, вони нікому не потрібні. Насправді це не зовсім так. Операції з евакуацією, ну, цими питаннями займалося обласне керівництво військової адміністрації і Міністерство з питань тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. От, власне, на цьому рівні, навіть не на рівні міської влади. Але дуже важко організовувати евакуацію, бо це двосторонній процес. І якщо одна сторона каже, я хочу приїхати, а інша каже, ти нікуди не приїдеш, то евакуація неможлива. Тому евакуація Маріуполя, вона перетворилась на Дюнкерк. Коли справа порятунку людей вимушені були покладати на власну ініціативу. Ті, хто міг на приватних авто, евакуювали себе, рідних, сусідів, і волонтери, люди доброї волі, які теж дуже сміливі, і я вклоняюсь перед ними, які просто вивозили людей з Маріуполя кожного дня, доки це було можливо. Наразі ситуація така, що місто повністю зачинено. І евакуація можлива або за великі гроші, тобто люди, волонтерів там більше нема, люди, які ще можуть вивозити, це люди, які заробляють гроші. І це, ну, це дорого. Угу. Я розмовляла з людиною, брала нещодавно інтерв'ю, у неї на те, щоб виїхати з Маріуполя до Запоріжжя, вони витратили близько 30 тисяч гривень. Трьом людям їм прийшлося сплачувати гроші, тобто дуже дорого. Анна, на жаль, от так, по часу я дивлюсь, у нас так, у нас одна хвилина, лишається навіть трошки менше, але на сам кінець я не можу не задати питання, не дуже люблю займатися футурологією, що буде, от ми всі віримо в нашу перемогу, тим не менше. Чи відродиться Маріуполь, ваше відчуття? Я впевнена, що так, бо якщо я скажу, що ні, то я скажу, що закінчиться моє життя. Я впевнена, що буде так, але це буде інше місто. Для мене це велика біль, і для багатьох людей, які поїхали з міста і сумують за ним, це теж біль, бо це буде Маріуполь, але вже інший, не наш. І ми дуже-дуже сумуємо за тим, який ми втратили, безповоротно, на жаль. Що ж, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головною редакторкою маріупольського сайту 0629.com.ua Анною Романенко. На все добре.